Всім привіт! Вітаю вас на каналі про в'язання. Сьогодні в нас майстер-клас з мозаїчного в'язання. Ми зануримось у неймовірно цікаву техніку, яка дозволяє створювати яскраві геометричні візерунки, використовуючи лише два кольори пряжі. Що таке мозаїка? Це особлива техніка в'язання гачком. Вона базується на чергуванні кольорів і використанні стовпчиків з одним накидом і стовпчиків без накиду. Завдяки цьому виникає ефект намальованого малюнку. Що ми будемо сьогодні в'язати? Ми зв'яжемо мозаїкою кишеньку. Це і просто, і сучасно, і трендово. Ідеальний формат, щоб освоїти нову техніку та одразу створити корисну річ. Кишенька у нас буде в цей раз з такими лямочками і з з'ємним поясом. Одразу хочу сказати, що такий пояс потребує або кнопочку, або петелечку з пуговкою, тому що коли у нас пояс виходив з країв, він щільно прилягав, а тепер він буде ось так от просто триматися за оці лямочки, тому кишенька може розкриватися, тому одразу приготуйте кнопочку. Стосовно пряжі, використовувати я рекомендую бавовняну пряжу середньої товщини, не надто тонку, але не об'ємну. Головне, щоб два кольори були одного розміру у вас пряжі. Можете поєднувати різні види пряжі. У мене тут так і поєднано. Ось у мене пряжа тут була красна-червона лілі і Гасал Гіза. Також можна як альтернативу Янард Люксор. Стосовно цих пряж, всі вони мають характеристики в 50 грамах 125 метрів. Але якщо дивитися за якістю, то менше за всіх мені сподобалась Гасал Гіза. Чому? Вона м'якенька, непогана, але від неї є такий пушок, який мені, це червоне, завжди, бачите, таке от якийсь нальот робить. Тобто ось червона лілі і люксор, вони більш такі скручені, менш кашлатяться. Тому, якщо вибираєте, у вас є варіанти, беріть люксор. Лілі майже зараз нема в продажу, це в мене залишки, а Янард Люксор зараз популярна пряжа і якість у неї дуже гарна. В'язати мозаїку краще, як і філейну сітку, невеликим гачком. У мене був гачок 2 мм. І я не рекомендую брати більший. Малюнок повинен бути чітким, щільним, без дірочок. Тому щільне в'язання – це must-have для мозаїки. В'язати будемо поворотними рядами, без відриву нитки. Є багато технік в'язання мозаїки. Якщо ви освоїте поворотними рядами, то по колу вам буде дуже просто в'язати. І є багато дівчат, які в'яжуть з відривом нитки. Але на такому невеличкому розмірі це не дуже зручно, тому я покажу, як без відриву нитки зв'язати і як оформити при цьому край. Далі вже будуть правила стосовно мозаїки. Я їх спочатку озвучу, не лякайтеся і виведу на екран. Ви їх заскриньте, будь ласка, або випишіть собі. Спочатку вам вони можуть здатись незрозумілими, але коли я почну вже показувати, то ці правила вам стануть у нагоді. А тепер стосовно правил. Ми завжди використовуємо в мозаїці 2 або більше кольорів. І ряди у нас завжди чергуються. Незалежно від того, що ми бачимо. Бачите, біла клітинка, червона клітинка з хрестиком. Незалежно від цих позначок, у нас завжди один ряд в'яжеться одним кольором, інший ряд завжди в'яжеться іншим кольором. Далі, так як у нас буде поворотне в'язання, у нас будуть два лицьових ряда, спершу одним кольором, другий другим кольором. І потім два виворотніх ряда, так само червоним і сірим кольором. У мене червоний і сірий колір. Правило номер 3. У лицьових рядах ми будемо в'язати за задню стінку, і у нас ось попереду буде ось така косичка. Два лицьових ми в'яжемо за задню стінку, а два виворотніх ряда ми в'яжемо навпаки за передню стінку зеркально, щоб у нас з виворотньої залишилась отака непров'язана косичка. Це стосовно стовпчиків без накиду.
Звідси витіка правило номер 4. У лицевому ряді у нас завжди залишаються непров'язані напівкосички. Ось вони, бачите? В які пізніше пров'язуються стовпчики з одним накидом. Дівчата, ми будемо в'язати я з вами за цією схемою. Зараз я прикріплю ще дві інші схеми. Ви собі можете зробити скрін. Якщо вам цей малюнок не подобається, наприклад, схеми взяті з інтернету, але я їх трішки переробила під кишеньку, а також де в цій схемі я виявила декілька помилок, коли в'язала, тому я їх виправила. Ви можете вибрати любу собі схему, якщо вам ця не підходить знайти. Я вам зараз розкажу, як читати цю схему. Що означає, ви не дивитеся на кольори, вони вам зараз не потрібні. Це вам малюнок, просто щоб ви зрозуміли, що ви в'яжете. Порожня клітинка – це в нас стовпчик без накиду. Хрестик – це в нас стовпчик з одним накидом. Саме завдяки хрестикам в нас будуть виходити ось такий гарний малюнок. Я буду в майстер-класі часто казати стовпчик з одним накидом або хрестик – це одне й те саме. І дуже важливе правило, кожен хрестик, тобто стовпчик з одним накидом, в'яжеться завжди в той колір, вколюється в той колір, якого кольору він сам. Наприклад, якщо у нас червоний колір, він завжди, ось бачите, приєднується до червоного. Сірий завжди до сірого. Якщо у вас ви в'яжете і у вас щось пішло не так, наприклад, там, де стоїть хрестик, у вас в попередніх рядах іде інший колір, то ви, значить, помилилися. Завжди червоний до червоного, сірий до сірого приєднується. Це прям основа мозаїчного візерунку. Кольори не змішуються між собою по рядах. Кожен малює сам себе. Так, а тепер як зрозуміти, з якого кольору ви повинні почати, з сірого чи червоного, тому що цей малюнок, який ми бачимо, він нам не підскаже. Вам на допомогу прийдуть хрестики. Ось ви бачите, просто малюнок. Ви визначилися, що цей темний колір, наприклад, у вас буде зелений, а оцей світлий – жовтий. Далі, що ви робите? Ви знаходите перший ряд, де ви бачите хрестики. Ось вони. Ось тут у нас хрестиків немає, тобто ці ряди вам не допоможуть визначитись. Ми бачимо, що ось перший ряд і хрестики в нас, бачите, стоять виключно на світлих клітинках. Світла клітинка у нас жовтий, в моєму випадку сірий. Значить, ми розуміємо, що цей ряд обов'язково буде жовтий. Значить, наступний буде обов'язково зелений. І так ви спускаєтесь вниз. Якщо цей ряд жовтий, то перед ним буде зелений. Жовтий, зелений, жовтий, зелений. І ви розумієте, що розпочати в'язання за моєю цією схемою потрібно зеленого ряду. Але може бути будь-яка ситуація. Ви вибираєте, ось, наприклад, це перший ряд. Ви бачите, що тут також стоїть хрестик у нас на світлих клітинках. Це значить, що жовтим починаєте ви цей ряд в'язати. Тобто ми орієнтуємось, який колір взяти по першому ряду і дивитесь, на яких клітинках цей перший хрестик стоїть. Бачите? Це в нас буде жовтий ряд, це зелений ряд. В зеленому ряді у нас стовпчики стоять лише в темних клітинках. Дівчата, і стосовно кольорів. У мозаїчній техніці дуже важливо обрати контрастні, але гармонійні кольори, щоб візерунок був чітким і виразним. Бачите, як у мене зовсім протилежні кольори. Головне, щоб кольори контрастували між собою, не зливалися, і щоб вам було приємно на них дивитися. Наприклад, традиційні українські контрастні кольори – це червоний і сірий, якось у мене, або червоний і білий, або молочний, чорний молочний, вишневий, бежевий. Тобто я, наприклад, хотіла в'язати червоним з молочним, але в магазині молочного не було, я вже не стала чекати і взяла оцей гасал Гіза, який мені, до речі, не дуже сподобався. Також можуть бути більш яскраві поєднання, тобто синій і блакитний, синій і молочний. Я дуже буду рада, якщо хтось зв'яже зелену, світло-зеленим або жовтеньким кольором. Це буде прям топчик. Дуже мені бачиться в темно-зеленому, смарагдовому кольорі.
ця кишенька, цей малюнок. Також цікаво, як би він дивився, наприклад, какао, такий шоколад з какао відтінком, таким бежевим, світлим. Також дуже цікаво і дуже, мені здається, сучасно. Тобто червоний, ну, то теж сучасно і гарно, але це більш такий яскравий, контрастний колір. А от беж з какао, з шоколадом, мені кажеться, це таке нейтральне поєднання, яке буде дуже круто виглядати в цьому орнаменті. Дівчата, і в кінці майстер-класу я покажу, як я в'язала оцей пояс і приєднувала його, ці лямочки. Я буду в'язати пояс з'ємний. Чому? Тому що деякі джинси, якщо ми ось як кишеньки перші мої, філейні техніці, хто не дивився, обов'язково подивіться, ми прив'язували пояс, він зверху повністю був прив'язаний. Але ця кишенька, вона така широкувата, вона сантиметра на 1,5 ширша за кишеньку філейної сітки, тому у вас просто, якщо ви будете на джинси носити, вона не влізе між цими лямочками на джинсах. Тому заміряйте свої лямочки і на цій ширині зробіть собі ось такі шлейчики, як я зробила. Пояс я зробила, до речі, в даній кишеньці дуже простий, просто набрала цепочку з повітряних ланцюжок, з повітряних петель і пров'язала стовпчиками без накиду. Ось стовпчиками з одним накидом. З однієї сторони і з другої сторони. Він мені здався більш такий брутальний, а ця кишенька, вона така більш величенька, тому такий тендітний попередній поясок хай буде для кишеньки з філейної сітці. А тут, мені здається, якраз пояс просто стовпчиками з одним накидом дуже вдало виглядає. Ось я вам зараз прикріплю, як він виглядає на моделі, ця кишенька. Можете її носити із джинсами, із юбками, із платтям, із припиндою. І з чим завгодно вона реально виглядає дуже доречно і сучасно. Все, дівчата, це була теорія, а тепер починаємо в'язання. Почнемо з першого рядочку. Так, дівчата, ви можете почати в'язання без оцього низу одразу зі схеми. Тобто ви приєднаєте до нас у 6-му рядочку. Але ми зараз якраз навчимося чергувати за задню стінку наші рядочки і далі вже перейдемо до схеми. Якщо ви хочете просто квадратну, без такого звужування. Тут я буду робити звужування і прибавляти петельки, і вийдемо на рапорт нашої схеми. Для того, щоб зв'язати так, як в'яжу я, ми набираємо 31 повітряну петлю. Якщо ви хочете вже переступити до схеми, то вам потрібно буде одразу набрати 43 повітряні петлі і приєднатися до нас в 6-му ряді. Так, дивіться, я набрала 31 повітряну петлю, але ми бачимо за схемою, ось вони, з 1 до 31. Але ми бачимо з вами оці трикутнички. Це у нас будуть прибавки. Ось вони в кожному наступному рядочку у нас будуть прибавки з обох боків. Так, це означає, що в першу клітинку ми з вами пров'яжемо 2 стовпчики і в останню клітинку. Ось у мене 31 повітряна петля. Я набираю повітряну петлю підйому і в другу петлю пров'язую стовпчик з одним накидом. І ще раз один стовпчик з одним накидом. 2 стовпчики у нас є. Далі в кожну петельку я пров'язую далі ще. Ось перший ми пров'язали, перший ми прибавочне не рахуємо, перший пров'язали, ще 31 до кінця в нашу цепочку. До кінця пров'язуємо самостійно і в кінці в останню петельку пров'язуємо 2 стовпчики. Так, ми з вами вийдемо з 31 петлі, зробимо 2 прибавки, у нас в першому ряді буде 33 стовпчики. Пров'язуємо самостійно 33 стовпчики. В кінці робимо прибавку. Так, дівчата, я пров'язала 32 стовпчики і, як я казала, в кінці роблю прибавку. Тобто в одну петельку пров'язую 2 стовпчики. І всього в мене вийшло 33 стовпчики. Ось ми пров'язали наш перший лицьовий ряд. Для того, щоб на схемі не заплутатись, вам краще її роздрукувати. І ось так, як я буду так от закреслювати ряд, який я пров'язала. Мені так буде,
зручніше. Далі ми дивимося на схемі, у нас іде світлий, тобто інший колір. Для цього, як я казала, ми будемо в'язати 2 лицьових, 2 виворотніх. Я роблю тут петельку ширше, щоб не розпустилося, і ми вводимо наш наступний колір. І не там, де у нас петелька, а там, де у нас починався ряд. В той стовпчик, ось у нас 2 стовпчики пров'язані разом. Ми пров'язуємо сюди під перший стовпчик, під 2 шапочки, вводимо новий колір, пров'язуємо ось так петелечку. Так, це у нас буде просто петля підйому. І в наш перший стовпчик пров'язуємо 2 стовпчики з одним накидом. 1, 2. Хвостик зараз одразу в'яжемо у в'язання. І я казала, що ми в'яжемо за задню петельку. Ось дивіться, у нас косичка. Є задня петелька і є передня петелька. Ми передню залишаємо і за задню пров'язуємо наші стовпчики без накиду. Ось куди я вводжу гачок. Нитка трішки роздвоюється, неудобно, незручно показувати, але ви все, я думаю, бачите. Ось у нас косичка, за задню петельку вводимо гачок. Для нас важливо, щоб оця передня косичка залишалася не пров'язаною. Далі, коли у нас буде отакий з'являтися малюнок, ми будемо за ці передні косички прив'язувати наші стовпчики з одним накидом. Так, до кінця ми пров'язуємо наш кожний стовпчик з одним накидом. І в кінці, в останню петельку, будемо пров'язувати 2. Там і зустрінемось. Пров'язали ми в другому ряді 33 стовпчики. Залишається останній стовпчик. Ми в нього пров'язуємо перший стовпчик і пров'язуємо другий, робимо прибавку. Але другий не пров'язуємо до кінця, накидуємо оцю червону петельку. І ось дивіться, у нас 2 ниточки. Ми робимо один такий перехрест і пров'язуємо червоною. Далі пров'язуємо, ось отак робимо ще раз перехрест. Бачите, тепер червона вверху, перехрест зробили, якби її підчепили. І пров'язали повітряну петлю. Ось такий у вас край виходить. Так, і починаємо далі, так само, як ми в'язали другий ряд, робити прибавки. Ось у нас перший стовпчик, ми пров'язуємо перший стовпчик, другий стовпчик. За 2 петлі, так як у нас ці ще вони кромочні, можна пров'язувати за 2. А далі весь рядочок пров'язуємо за, дивіться, в лицьових рядах ми в'язали за задню стінку, тепер в виворотніх рядах ми завжди будемо пров'язувати за передню стінку. Вона для лицьового ряду є задня, але якщо на виворотньому ряді ви в'яжете, вона буде у нас передня. Тобто та, що ближче до вас. Ось дивіться, ще раз показую. Ось у нас 2 петельки, бачите? 2. Та, що дальня, вона по лицю залишиться. Та, що ближче к вам, ви її пров'язуєте. Ось так пров'язуєте. Що у нас в лицьовому ряді? У нас залишається, як в першому ряді була косичка, так і в другому ряді у нас залишається непров'язана косичка. Так, ми рядочок пров'язуємо до кінця. І це правило ми запам'ятали, що в лицьових рядах ми пров'язуємо за задню стінку, виворотніх 2 ряда ми пров'язуємо за передню стінку. І у нас на лицьових рядах завжди повинна залишатися ось ця косичка. До неї ми в майбутніх рядах будемо прив'язувати наші стовпчики з одним накидом. Далі пров'язуйте до кінця, робимо так само прибавку. Я ще раз покажу, як зробити прибавку і як в наступному ряді ми зробимо підйом і так само прибавки. Так, дівчата, пров'язала я 33 стовпчика і робимо останній, ось оцей в останній рядочок 2 стовпчики. 1, 2. Зробили 2 стовпчики. Бросила ось так петельку, щоб не розв'язалася. І тепер ми в'яжемо другий виворотній ряд. Тобто ми будемо завжди в'язати 2 лицьових, 2 виворотніх. Так, ось у нас були 2 стовпчики, да, в першому. Ми в оцей перший підхвачуємо, пров'язуємо ось так просто петелечку і далі пров'язуємо ще 2 стовпчики.
зробили прибавку. А тепер так само, як і попередньому ряду, ось у нас 2 петлі, бачите, ось 2 петлі, ми за передню, тобто ту, що ближче к вам, пров'язуємо стовпчик без накиду до кінця, і в кінці, так само, як в кінці цього ряду, робимо прибавку. Все повторюємо так само, дов'язуємо самостійно, прибавку покажу, як зробити і як перейти в наступний ряд. Так, дівчата, пров'язала 37 стовпчиків 4-го ряду, 2-го виворотнього. В останній стовпчик пров'язую перший стовпчик, ось так. Далі майже пров'язую другий, але накидаю червону ниточку, ось так роблю схрещення, червоною підхватую. Далі ще раз роблю схрещення і червоною пров'язую першу повітряну петлю. Переходимо в наш 5-й ряд. П'ятий ряд, це 1, 2, 3, 4, 5, ось цей. Бачите, у нас тут вже з'явилися різні кольори, але нам це не важливо, ми орієнтуємось лише на хрестики. Ми пам'ятаємо, що пуста клітинка, якого б кольору не була, це стовпчик без накиду, а хрестик – це стовпчик з накидом. Так. В'яжемо. Ще хотіла сказати, що я в своїй цій кишеньці зробила більше рядів оцих перших установочних, але коли пров'язала без 2 рядів зайвих, і я вам буду вже схему показувати без 2 зайвих рядів, то мені здалося, що так буде краще. Тому я вам показую правильно, але щоб ви не переживали, що в мене ось тут, хто може побачив, більше буде рядочків, ніж тут за схемою. Це нормально, тому що я вирішила просто зробити вам трішки красивіше. Бачите, в 5-й рядок. Тут ще нема ніяких хрестиків, але бачите, оце 6-й ряд, в 7-й, червоний буде у нас. Ми будемо сюди вколюватись, бачите, ось. Але тут пустота, у нас ще нема цього стовпчика, в який ми будемо вколюватися. Тому ми будемо якби робити тут прибавку. Але нам потрібно вже будемо в'язати за задню стіночку. Давайте одразу в перший стовпчик пров'яжемо 2 стовпчики за задню стінку, без кромочних, як ми робили до цього. І далі ми так само лицьовий ряд в'яжемо за задню стінку, як всі наші лицьові ряди до кінця. В кінці робимо прибавку, 2 стовпчики, і будемо вже в'язати наступний ряд мозаїкою. У нас з'являються в наступному сірому ряді ось перші хрестики. Цей ряд, будь ласка, дов'язуйте до кінця, зробіть самі прибавку і зустрінемось уже в наступному ряді. Починаємо в'язати ось уже оцей ряд. Це у нас уже 6-й ряд. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ряд. Так, ось у нас 2 стовпчики в останню петлю пров'язані. Дивіться, ось у нас повинна бути ще прибавочка одна. Так, робимо, ось знаходимо ось у нас 2 стовпчики, заводимо гачок під 2 петлі і просто підхвачуємо нашу сіреньку ниточку. Зроблю просто петлю підйому. І туди одночасно пров'яжу 2 стовпчики. 2 стовпчики. Перший із них буде вже вважатися оцим першим стовпчиком, тобто перший. Далі за задню стінку 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і у нас іде 12-й стовпчик. Так. А ось тепер ми будемо вчитися з вами оці хрестики в'язати. Це 13-й стовпчик. Одразу кажу, так як ми не будемо пров'язати, ми зараз замість нашого стовпчика без накиду будемо в'язати стовпчик з одним накидом. Кожен колір вколюється лише в такий самий колір, тобто сірий в сірий. Не буде такого, що сірий в червоний, сюди ми будемо вколювати, або через рядок. Тобто ось через ряд ми стрибаємо. Ось у нас був червоний ряд, ми стрибаємо в сірий. Дивіться, ось у нас наступний стовпчик, наступний червоний. Ми його пропускаємо, замість цього робимо накид і під ним шукаємо сірий стовпчик. І ось за оцю петельку, яку ми залишали не пров'язаною, пров'язуємо наш сірий перший стовпчик. Позаду наш червоний стовпчик залишається так не пров'язаний. Ми його пропускаємо
Замість нього ми зв'язали стовпчик з одним накидом. І ось наступне, вже далі дивимось по схемі. Пров'язуємо 5 стовпчиків без накиду, тобто без хрестиків. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язали 5 і дивимось за схемою, у нас 5 хрестиків. Тобто в наступні 5 стовпчиків, ось тут нижнього ряду сірого, ми будемо за оці петелечки нижні, під оці петельки, бачите, які ми залишали, пров'язувати 5 стовпчиків з одним накидом. Починаємо. Так, робимо накид. Ось у мене наступний стовпчик, під ним сіренька петелька, вводжу гачок, перший стовпчик, другий стовпчик, третій, четвертий, п'ятий. На початку, далі ви будете на глаз все робити і за малюнком дивитися, але на початку, коли ви тільки знайомитеся з мозаїкою, все рахуйте. Дивіться, ви 5 пропустили, 5 пров'язали, 5 пропускаємо. 1, 2, 3, 4, 5, в шостий, ось в оцей, бачите, я відтягую задню петлю, будемо в шостий в'язати наші стовпчики без накиду. Знову 5. 1, за задню стінку 2, 3, 4, 5. І пров'язуємо один стовпчик з накидом. Там у нас хрестик за схемою. Ось знаходимо наш стовпчик, петельку, пров'язали. І далі у нас повинно бути до кінця 12 стовпчиків і в останню зробимо останню прибавку. Тобто перевіряємо. Ось у нас один пропускаємо, другий вводимо, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, 11. Останній 12 пров'язуємо за задню стінку і туди саме пров'язуємо 13, не дов'язуємо, накидуємо червону петельку на гачок, ось у нас 3 петлі. Ось так робимо перехрещування, да? Ось так підхоплюємо. І червоною ниточкою пров'язуємо, змінили колір. Дивіться, ми з вами пров'язали ось цей 6-й ряд. Я його викреслюю. І далі буде саме таке найскладніше. І саме цікаве. Це було дуже легко. Ми пров'язали лицьовий ряд нашими стовпчиками. А ось виворотні 2 ряди я також з вами повністю пров'яжу, тому що вам буде трішки важче. Але ви звикнете. Я бачила майстринь, які навчилися виворотні ряди пров'язувати лівою рукою, щоб завжди в'язати по лицю. Я так ще не вмію, тому я показую, як вмію я. Так, ми вже запам'ятаємо, що з виворотньої сторони ми в'яжемо все за лицьову петлю, але стовпчики ми будемо так само вив'язувати. Ще хочу сказати, що у нас повинно, ось бачите, за схемою 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стовпчиків розміститися. Але у нас, от подивіться, у вас повинно бути ось тут перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Для 7-го у нас немає місця, бачите, у нас тільки 6-й. Тому в оцю першу петельку ми з вами пров'яжемо 2 стовпчики. А далі у нас все буде повністю за схемою. Це для того, щоб ви мали ось таке гарне заокруглення. Бачите, якось тут у мене гарно заокруглюється моя кишенька. Ось тут мені трішечки не сподобалось, як воно лягає, тому я вам вже показую другий варіант. Так, ми зробили петлю підйому. Пам'ятаємо, що у нас одного стовпчика ось тут не вистачає, тому ми оці перші 2 хрестики зробимо поруч. В першу петельку і в другу. А далі, як за малюнком, будемо через одну оцю петельку робити наші стовпчики з одним накидом. Так, ми будемо робити так само, що ми робили в лицьовому ряді, але трішечки навпаки. Це може бути трішки складно,
але ми з вами впораємось. Це складно лише на початку. Так, ми зробили петлю підйому. В перший стовпчик пров'язуємо наш кромочний стовпчик. Його нема на схемі, це буде збоку у нас по 2 додаткових стовпчика. Всього схема 43, у нас буде 44 і 45 по краях. Так, тепер робимо накид. І в першу ось цю нашу петельку, бачите, ось вона, яку ми залишили в попередніх рядах, ми робимо накид. Під першу петельку вводимо гачок. І ось у нас 3 петлі на гачку. Пров'язуємо перші дві. Перший стовпчик оцей пропускаємо і в'яжемо за передню стінку наш без накиду. Робимо накид і в наступний другий стовпчик пров'язуємо наш другий стовпчик з одним накидом. Далі ми будемо робити вже все за малюнком. Дивіться, цей ми пропускаємо. Наступний робимо стовпчик без накиду. Пропускаємо цей стовпчик і в'язуємо в нього стовпчик з одним накидом. Пропускаємо, в'яжемо стовпчик без накиду, робимо накид. Ось у нас було, бачите, стовпчик був. Ми оцей пропускаємо і в'яжемо в наш стовпчик. Ось так. Наш стовпчик з одним накидом. Далі цей ми пропускаємо, в'яжемо в другий, наступний через один за передню стіночку. Стовпчик без накиду, робимо накид і в наступну петельку пров'язуємо стовпчик з одним накидом. Ось що у нас виходять. Ось такі стовпчики попереду. Такі, як ми в'язали ось тут. Але ми тепер їх в'яжемо навпаки. Далі ми пропускаємо цей стовпчик, наступний в'яжемо без накиду, робимо накид, в'яжемо наш стовпчик з одним накидом, пропускаємо ось наш стовпчик, наступний в'яжемо стовпчик без накиду і робимо в останню ось цю петелечку, останній наш стовпчик з одним накидом. Перегортаємо і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 стовпчиків ми зв'язали. Все нормально. І зробили ось один кромочний. Далі буде набагато простіше, тобто у нас все буде чітко йти за схемою. Далі але так як ми трішечки зміщалися, ми ось тут не робимо вже пропускання. І прямо ось у наступний стовпчик, як я це розумію, дивіться. Ось у нас був хрестик сірий в попередньому ряді. Це наш оцей стовпчик. В його шляпку ми одразу в'язуємо стовпчик наш без накиду. Ось так. Далі в'яжемо 5 стовпчиків з одним накидом підряд. За ним. Ось у нас, бачите, красна-червона полосочка. 1, 2, 3, 4, 5 петельок. В першу вводимо гачок, пров'язуємо перший стовпчик, робимо накид. Під другу вводимо гачок, робимо другий стовпчик. В третю петельку в'яжемо стовпчик. Четверту стовпчик з одним накидом. І п'ята стовпчик з одним накидом. Тепер пропускаємо 1, 2, 3, 4, 5. І в шосту робимо наші наступні 5 стовпчиків без накиду. Ось вони на схемі. В'яжемо 5 стовпчиків за передню стіночку. 2, 3, 4, 5. Так, тепер дивимось. Ось ми ці 5 пров'язали. І ось у нас 5 наступні хрестиками ми в'яжемо. Ось вони. 1, 2, 3, 4, 5. Впершу пров'язуємо перший стовпчик. В другу другий стовпчик. Бачите, я якби так боком в'яжу. Третій стовпчик. Якщо б були лівші, то було б нам дуже легко в'язати цей поворотній ряд. І п'ятий. Так, п'ятий стовпчик. Дивимось, пропускаємо за схемою наш стовпчик з одним накидом. Це ось якраз він над оцим, оце в шапочці цього стовпчика сіренького. Ми його пров'язуємо. І далі знову починається у нас чергування 7 стовпчиків. Тут нам дуже буде все легко. Ми робимо накид і під перший пров'язуємо наш перший стовпчик з одним накидом. Пропускаємо,
в'яжемо стовпчик без накиду. Далі пропускаємо одну петельку в наступну, пров'язуємо наш другий стовпчик без накиду. Ось з накидом. Тепер оцей стовпчик пропускаємо, робимо стовпчик без накиду. Далі ось оцей пропускаємо, в наступний пров'язуємо стовпчик з накидом. Це я беру все зі схеми. Бачите, на схемі хрестик без накиду, хрестик без накиду, хрестик без накиду. І так нам потрібно зв'язати 7 стовпчиків до кінця. Так, там, де я в'яжу стовпчик з одним накидом, я оцей стовпчик вже не пров'язую, тому я кажу, що пропускаємо. В наступну в'яжемо стовпчик без накиду за передню стіночку. Далі робимо накид. Тут ми пропускаємо цю петлю, в наступну в'яжемо стовпчик з одним накидом, а цей стовпчик пропускаємо. В'яжемо без накиду, знову в наступну в'яжемо петельку стовпчик з одним накидом, без накиду в'яжемо, знову в'яжемо один з накидом. Рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, а нам потрібно 7. І ось десь ось сюди збоку, бачите, ось сюди я зараз пров'яжу 7-й. Так, це я пропустила. В'яжу стовпчик без накиду, роблю накид, і ось тут збоку підхвачую петелечку і пров'язую в неї наш останній 7-й стовпчик. Так. Але, бачите, у нас ще залишився ось тут збоку стовпчик. В нього я оцей кромочний останній пров'язую наш останній стовпчик без накиду. Все. Ми вийшли, зробили ось таке заокруглення по лицьовому ряду. У нас все красиво і гармонічно виглядає. Тепер ми тут залишаємо нашу червону ниточку і в'яжемо другий наш виворотній ряд. Це я викреслюю, щоб не заплутатись. В'яжемо разом наш другий виворотній ряд. Починаємо наш цей 8-й виворотній ряд. Ми в першу петелечку, ось у нас перший стовпчик був кромочний, просто пров'язуємо одну петельку підйому. І далі ми так і будемо на початку робити просто петельку підйому, а в кінці закінчувати стовпчиком з одним накидом. Далі ми дивимось 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 пров'язуємо стовпчиків за передню стінку. 13, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Також дивіться, ось у нас наш хрестик над хрестиком через один ряд. Все у вас так і повинно бути. Так і у нас є. Бачите, ось у нас був хрестик. Хрестик – це наш стовпчик з одним накидом. В нього ми зараз і будемо вколюватись. Робимо накид. І ось у нас стирчить шапочка нашого стовпчика з одним накидом. Ось вона. Ми під нею вколюємось і пров'язуємо стовпчик з одним накидом. І ось так воно виглядає. Тобто ви не лише рахуйте петлі, але й дивіться, щоб у вас схематично, ось бачите, оцей стовпчик над оцим стовпчиком. Вони співпали. І ось так дивіться. А ось, наприклад, оцей наступний стовпчик, він буде перед оцими стовпчиками. Тобто він не повинен бути над червоним. І ще таке одне правило. У нас завжди червоні вколюються в червоні, а сірі вколюються в сірі. Якщо у вас, наприклад, ви отак от дов'язали 13 стовпчиків і опинилися над червоним, то значить щось пішло не так. У вас сірий повинен бути над сірим завжди. Червоний вколювати завжди в червоний. Не буває інакше в цієї методики в'язання. Так, далі дивимося за схемою. У нас 5 стовпчиків без накиду йде. Оце ми пропускаємо перший, тому що ми пров'язали замість нього стовпчик з накидом, і пров'язуємо 5 стовпчиків за нашу передню стіночку. Так.
3, 4, 5. І далі в нас іде знову наш стовпчик. Він іде, коли закінчуються червоні. Так і є. Ось у нас закінчились червоні, і ми робимо накид і вколюємось в перший сірий стовпчик. В шапочку, бачите, ось я вкололась. І пров'язую стовпчик з одним накидом. І далі пров'язую 3 стовпчики. Це я пропускаю, в нас через один вколююсь і в'яжу 3. 1, 2, 3. І далі перед червоними, ось вони були червоні, у нас останній сірий. Ось так і є. Ось у нас останній сірий. Коли я поверну, у нас все сіре над сірим іде. Все як за малюнком, так і повинно бути. Перегортаю в'язання. Так, ми оцей пров'язали, тепер 5 в'яжу. Оцей пропускаю, тому що замість нього ось у нас зв'язано вже стовпчик. І в'яжу 5. 1, 2, 3, 4, 5. Так як я на вивороті, в'яжу за передню стінку, пам'ятаємо. І останній стовпчик у нас в цьому рядочку. Ось в сіру. Вколюємось. Ось бачите, ось у мене сіра шапочка. Я під нею вколююсь і пров'язую. Його пропускаю і в'яжу останні стовпчики до кінця ряду. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Один я вже ось пров'язала. Перевірте, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Все, у нас все супер. І в оцей останній ми пров'язуємо кромочний. Ми ось так витягуємо петельку, накидуємо червону, робимо перехрещення, червоною петелькою пров'язуємо, ще раз робимо перехрещення і робимо петлю підйому. І вже ми переходимо на наші лицьові рядочки. Тут буде 2 рядочки лицьових в'язати набагато легше, тому що ми вже бачимо малюнок, що перед колоти, що після вколоти. Ну і так, звісно, в'язати набагато легше. Далі я з вами пров'яжу ще 2 лицьових ряди. Робимо нашу просто петелечку підйому. Це буде наш, вважатися за наш стовпчик, да, перший. І починаємо в'язання. Дивимось, у нас знову йдуть, там у нас було 7, тепер 5 стовпчиків з одним накидом. Так, перший ми в'яжемо, ось у нас перший був стовпчик, за червоною цю ми підхватимось, пров'язуємо перший. Оцю пропускаємо петельку, в наступну вколюємось, пров'язуємо без накиду. Далі в шапочку, ось у нас, бачите, стовпчики були. В шапочку цю приколюємось, другий пров'язуємо. І пропускаємо, в наступний вколюємось, пров'язуємо стовпчик без накиду. Далі, тут уже все просто. Третій пров'язуємо з накидом, за малюнком. Так, пропускаємо, в четверту вколюємось. Так, і пров'язуємо четвертий наш стовпчик. Ось у нас шапочка. Бачите, ось у нас шапка попереднього стовпчика. Я в неї підколююсь ось так. Пров'язую четвертий стовпчик. Цей пропускаємо, в наступний пров'язуємо стовпчик без накиду. І 5. Ось так, бачите, я вколюю гачок. Ось у мене стовпчик з одним накидом, ось його шапочка. Я отак от під нього, можете за 2 перемички, щоб було плотненько. Так, зробили 5 стовпчиків. Це наші ось ці 5 стовпчиків. Тепер у нас просто 5 стовпчиків без накиду. Так, і в'яжемо. Так, ось це у нас пропускаємо 5 за задню. 1, 2, 3, 4 і 5. І далі йдуть 3 з одним накидом. Робимо накид, ось перший стовпчик у нас іде шапочка його, перший пров'язуємо, в другий за шапочку пров'язуємо, третій за шапочку, бачите, я пров'язую, чіпляюсь. Далі у нас іде 3 без накиду, без хрестиків, бачите? Тобто я ось тут пропускаю 1, 2, 3, четвертий починаю в'язати. Раз, пров'язала,
2 пров'язала, 3 пров'язала. Як вам ще слідкувати, що ви не збилися? Ви дивитеся за малюнком. Ось у вас, бачите, він у вас, оцей хрестик над білим. Ось ми дійшли до білого, так от он у вас і йде. Бачите, ось перед. От у нас, виходить, оця клітинка. За малюнком ми тепер її будемо звужувати, робити з неї ось таку. Перший робимо. Ось ми пров'язали оцей хрестик. Тепер робимо пусту. Ззаді одну клітинку пропускаємо, в другу робимо без накиду. І ще одну. Стовпчик з одним накидом. І ось ми бачимо, що у нас оці хрестики між оціма двома попереднього ряду. Попередньому ряду 2 хрестики, це оці сірі, так і у нас і є. Тобто ми чітко опинилися між оціма сірими 2 хрестиками. Вліпили наші оці 2 червоні тепер. Далі просто 3 стовпчики пров'язуємо. 1, 2, 3. І бачимо, що у нас до цього хрестика минулого ряду повинно бути 3 хрестики. Ось 1, 2, 3. Ми в третій оцей вколюємось і пров'язуємо 3 хрестики. Тобто 3 стовпчики з одним накидом. Ось ми отак от вколюємось і пров'язуємо 3 стовпчики з одним накидом. Далі 5 стовпчиків без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. І далі ще у нас чергування із 5 йде. 1, 2, 3, 4, 5. Оцей в 5 ми, да? Вколюємо, все у нас співпадає, все добре. Перший робимо, другий без накиду. Другий з накидом робимо. Наступний без накиду пров'язуємо за задню стінку. Робимо третій з накидом. Без накиду пров'язуємо четвертий без накиду, з накидом. Далі без накиду йде. І останній пров'язуємо наш стовпчик з накидом і робимо в останню цю петельку кромочний просто стовпчик. Його на схемі нема, просто ми його робимо, щоб у нас був просто краєчок. Все, ми зробили. Витягуємо велику петельку. Як у нас отут була сіра петля підйому одна, то тут у нас замикаємо ми стовпчиком без накиду одним. Так, тепер ми в'яжемо наш наступний лицьовий. Хто зрозумів, далі це буде просто чергування. Хто ще не зрозумів, я пров'яжу з вами ще один лицьовий і один виворотній ряд. І далі по схемі в'яжемо все самостійно. Так, дивимось. У нас починається схема 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 стовпчиків без накиду. І одна петля підйому. Так, робимо. Ось вколюємо, ось у нас стовпчик був крайній. Ось бачите, ось хрестик. Ми рядом вколюємось поруч і витягуємось. Так, це у нас буде стовпчик підйому. Праворуч у нас стовпчик підйому ми почали, а тут просто стовпчик без накиду ми закінчили. Це наші кромочні петлі. Далі вже йде малюнок. В'яжемо 9 стовпчиків за задню стінку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Також ми по малюнку бачимо, що наступний стовпчик, цей хрестик, іде, коли закінчаться ці всі хрестики. У нас так і вийшло. Ось наші хрестики закінчилися, стовпчики з одним накидом червоні. І ми малюємо наш стовпчик сіренький з одним накидом. Робимо накид і ось за першу петельку ось так пров'язуємо. Все у нас добре йде за малюнком. Далі у нас 7 стовпчиків без накиду йдуть. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7. І ми бачимо, що наступний у нас хрестик іде, коли закінчаться оці 3. Ось вони у нас оці 3 так і закінчились. І ми робимо накид і робимо наш наступний хрестик, тобто сіренький стовпчик з одним накидом. Так ви себе перевіряєте. І бачите, що все у вас гармонічно якось у мене йде. Бачите? Тобто схеми співпадають. Ви не заплутались. Так ви повинні себе перевіряти. Тобто ось ваш оцей хрестик за оціма хрестиками минулого ряду. І у нас хрестики, це наші стовпчики з одним накидом минулого ряду, а за ним іде новенький наш хрестик, стовпчик сіренький з одним накидом. Далі дивимось, ось ми його пров'язали. 3 в'яжемо стовпчики без накиду. 3. Оцю петельку ж пропускаємо. От там, де у нас стовпчик, і наступну в'яжемо. Так, 1, 2, 3. І бачимо, що наш наступний хрестик прямо по центру, де між цими двома. Так у нас і є. Ось у нас робимо накид і в'яжемо наш хрестик. Далі 3 знову без накиду стовпчики йдуть. Все симетрично тепер у нас буде. І робимо накид, ось наш хрестик, і в останню цю петельку пров'язуємо наш хрестик. Ось у нас все симетрично, тобто з однієї і з іншої сторони однаковий малюнок. Просто перевіряйте себе на початку. Потім ви будете дуже швидко і автоматично це все бачити. Далі у нас знову йде 7 стовпчиків без накиду. Так і в'яжемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І бачимо, що ось у нас був хрестик минулого ряду. Перед ним у нас з'являється наш новенький сірий. Так і є, ось перед ним ми пров'язуємо наш стовпчик з одним накидом. Все чудово. І далі рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так і є. Пров'язуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І останній наш стовпчик залишається, це наш кромочний стовпчик. Ми в нього просто пров'язуємо останній наш сіренький стовпчик. Ось там, де у нас була петля червона, пров'язуємо, але ми його не пров'язуємо одразу. Накидуємо червону петельку, підтягуємо, робимо ось так скрещення. Ось бачите, у нас сіра була зверху, а тепер у нас стає червона зверху. І пров'язуємо червоною ниточкою. Все, наш рядочок завершено. І ми переходимо на в'язання тепер по виворотнім рядам. Виворотні – це ось, це наші лицьові. Викреслюємо, щоб не заплутатись, який рядок ви тільки що пров'язали, або як ви відмічаєте собі, я собі викреслюю. І починаю далі в'язання. Дивлюсь, у мене червоні рядочки, 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків в кожному рядочку. Так, я роблю ось тут петлю підйому. Це і в мене і буде пров'язаний перший кромочний стовпчик. І далі вже я роблю накид. І ось в оцю петельку роблю свій перший стовпчик одразу. Ось він. Червоні ми в червоні ми переколюємось, а сірі до сірого пропускаю цей стовпчик, роблю без накиду стовпчик за передню стінку. Далі роблю накид, і ось у мене був наступний. Я в нього вколююсь в оцю шапочку. Бачите, ось шапочка у мене йде, хоп, пров'язала. Пропускаю в наступний за передню стінку пров'язую. Далі пров'язую наступний стовпчик з одним накидом. І так, за малюнком я повністю пров'язую наш виворотній ряд. Це вже 4-й. І ось в'яжу 5-й. Так, пров'язала 5-й. Перевернула, подивилася, все в мене рівненько, стовпчики над стовпчиками, перед сірим закінчились, перед цим сірим, і далі у мене 1, 2, 3, 4, 5 стовпчиків буде підряд. Так, я після цього цю петельку пропускаю, далі пров'язую один стовпчик без накиду, і тепер 5, бачите, ось без накиду, і 5 підряд вив'язую стовпчики з одним накидом. Ось я
по лицевій частині підхоплюю петельку, перший стовпчик, роблю накид, другий стовпчик, накид, ось у мене петля, бачите? Третій накид. Так, скільки я пров'язала? Ага, 1, 2, 3, 4, 5. Все, пров'язала 5 стовпчиків. Далі відраховую 1, 2, 3, 4, 5. Пров'язала ось оцю шосту петельку. Починаю в'язати 3 стовпчики без накиду. 1, 2, 3. Далі у мене йде один стовпчик з одним накидом. І він йде за сірим. Бачите, ось в попередньому ряду. Перевіряю, так і є, за сірим. Все у мене не збилося я зі схеми. Зробила. Далі 5 стовпчиків без накиду малюю. 1, 2, 3, 4, 5. Далі з одним накидом перед хрестиком попереднього ряду, тобто перед, бачите, сіреньким. Так у нас і є, все за схемою. Все супер. Далі 3 стовпчики. Оцей пропускаю і в'яжу 3 стовпчики без накиду за передню стіночку. 2, 3. Тепер 5. Ага, 5. Відраховую 1, 2, 3, 4, 5. Ось він, 5-й у мене. 5-та стінка. 1. Ось друга стіночка, ну, 4-та. 3-я. Друга, перша. І запам'ятайте, не буває такого, що ви червоний вколюєте в сірий. Значить, ви десь збилися в попередньому рядочку. Якщо у вас немає червоного, куди вколюватися, або сірого, в сірий, бачите, вколюється червоний в червоний. Так, 5 пров'язали. Перевіряєте. 1, 2, 3, 4, 5. Ось сюди в 6-й. Починаємо далі. Ось цей робити без накиду. Робимо без накиду стовпчик, а далі йде чергування. 1, 2, 3, 4, 5. Ось у нас все вірно. Ось в 5-й стовпчик я вколююсь. Пропускаю цей. І до кінця ряду у мене йде просто чергування. 1 з накидом, 1 без накиду. Не забувайте, що ви в'яжете лише за одну стінку завжди. Якщо це лицьові ряди, то за задню. Якщо це виворотні ряди, то за передню. Для того, щоб у вас по лицю завжди залишалася вільна косичка, до якої ви будете потім прив'язувати ваші стовпчики без накиду. Так. Пров'язую останній за схемою стовпчик. Ось він, останній. І в кромочну ось ту бокову петельку просто пров'язую один стовпчик без накиду. Просто, щоб був оформлений край. Все, дівчата, далі ми в'яжемо за схемою самостійно. Я вам прикріплю, щоб ви заскрінили собі або скачали якось цю схемку, роздрукуйте її. Або я ще одну схему вам прикріплю, можливо, вам там малюнок більше сподобається. І ви в'яжете до кінця цієї схеми. Ви можете її зробити менше, наприклад, ось до оцього краєчку дов'язати і бросити. Як вам подобається? Я пров'язала до кінця, лише в цьому останньому рядочку, ось оцей останній ряд, я пров'язала вже за 2 стінки. Ви можете за одну, можете за 2. Я просто вирішила, що так буде красивіше, просто щоб він такий був плотненький краєчок. Так, ви дов'язуєте до кінця, потім ми будемо з вами обв'язувати кишеньку, робити поясок. Поясок ви можете зробити, як в моєї кишеньки, яку я в'язала філеною сіточкою, зараз прикріплю відео, або можете зробити по-новому. Я цієї кишеньки буду робити по-новому. Дов'язуйте до кінця за схемою 2 половинки. Ви можете одну зробити половинку з малюнком, іншу просто пров'язати стовпчиками без накиду, просто кількість рядочків отаких, без накиду пров'язуєте. Наприклад, червоною. У вас вона буде з виворотньої сторони однотонна. Але я буду в'язати, мабуть, з 2 сторін ось таку красиву мозаїчну кишеньку.
І будемо зв'язувати і закінчувати наше відео. Так, дівчата, ми дов'язали дві наші половинки за нашою схемою. Не забудьте обов'язково їх відпарити і вирівняти, щоб вони були однакові. Бо навіть не дивлячись на те, що ви в'язали однаково, натяжіння нитки змінюється під час в'язання, тому відпарте і тільки після цього починайте зв'язувати ваші половинки. Я буду зв'язувати дуже просто гачком. Ось у мене одна нитка від моєї половинки. І я буду за оці кромочні петлі просто зв'язувати стовпчиками без накиду. Так, ось так я приєдналася. І ось оці кромочні петлі я буду просто ось так зав'язувати. Нічого незвичайного, просто по всьому периметру вколюємо гачок одразу через дві наші, бачите, ось я ось так, через дві наші половинки і просто стовпчиком без накиду іду по всьому периметру. Яка частота? Ну, дивіться, якщо ви бачите, ну, ось у вас, да, ряд, два ряда, ось оце ось один стовпчик, отак от два ряда, в принципі, і достатньо. Ну, два стовпчика і буде на один ряд достатньо. Ось так обв'язуємо по всьому периметру, просто стовпчиками без накиду. Так, дівчатка, я обв'язала свою кишеньку. Що хочу сказати, ось тут взагалі не рахувала ні кількість, нічого, просто дивилася, щоб оце, ну, не стягувалося, стільки пров'язувала, скільки потребувалось. Тобто інтуїтивно, десь більше пров'язала, бачите, тут по 2, по 3, просто щоб воно лягало і отак от не скручувалось, не задиралося. Ще нічого не відпарювала, просто показую вам, як я просто обв'язала, і виглядає це дуже акуратно, на мій погляд, акуратно і красиво. Якщо ви прямо перфекціоніст і хочете зробити прям супер-пупер круто, можете ще пройти отак от по краю, по кожному отак от краю, з'єднальними стовпчиками. Ну, це просто ось так, прокласти косичку під косичкою. Ну, буде красиво. Просто ось так під кожну оцю косичку, отак от вколюєтеся і прокладуєте з'єднальним стовпчиком. Буде такий прям ідеально красивий шовчик. Ось бачите, як виходить попереду, ось такий він як відстрочений буде. Ну, можете ще таке зробити. Я, мабуть, собі таке зроблю, але це за бажанням, бо і так уже дуже гарно. Та обв'язала я з'єднальним стовпчиком по всьому краю, завдяки чому дуже такий фактурний і, знаєте, такий фабричний шовчик вийшов. А також, дивіться, вона зовсім не тягнеться після того, як ви обв'яжете по периметру з'єднальними стовпчиками. Тому я навіть не буду робити підкладку під свою кишеньку, бо вона, по-перше, ось бачите, не просвіщається. Дивіться, от, до речі, можна зробити ось таку прихватку непогано. Якщо вам потрібен такий аксесуар на кухні, дуже гарно виглядає. Так, але ми не про це. Тепер, далі ви можете пров'язати просто ось тут зверху пояс, як я робила на кишеньки. Хто не бачив, подивіться, кишенька філейним в'язанням. Але вона в мене широкувата, і в мене я замітила, що не всі джинси можуть таку ширину пропустити. Тому я з виворотньої сторони ось тут зроблю шлеєчки, пров'яжу. І сюди буду вставляти поясок. Він буде зйомний, або просто в'язаний, або ваш звичайний поясок на джинси якогось кольору. Наприклад, у вас от чорний може бути з красним. І чорний пояс буде дуже гарно. Зараз покажу, як я буду робити ці шлейки. Показую, як я буду робити шлейки. Ось пропускаю сірий цей стовпчик, наступний червоний, ось наступний. І ось так прямо не під одну, а прямо під дві оці такі шляпки заводжу гачок, пров'язую першу повітряну петлю, під другий пров'язую стовпчик без накиду, і під ось цю шляпку теж за дві, щоб не було, знаєте, дирок. Пров'язую третій стовпчик. Ну, мені досить такої ширини. Ви можете зробити на 4 петлі, це як кому. Може, давайте на 4 зробимо. Ось ще четвертий пров'яжу.
Так, цей хвостик потім заховаю у в'язання. Далі роблю петельку підйому, розвороти. Звичайними стовпчиками без накиду буду нав'язувати рядочки на ту ширину, яку вам потрібно. Ось перше зробила, далі роблю стовпчик. Раз, два, три, ось сюди кінчик 4. Все, у мене 4 стовпчика. Роблю петельку підйому і пров'язую 3 стовпчики. 1, 2, 3. Пров'язала. Далі роблю петельку підйому, повертаю і так само 3 стовпчики. Далі 2, 3. І ви так нав'язуєте довжину і просто ось так, вона росте ось сюди. Ось, наприклад, на таку ширину, дивлячись, який пояс ви плануєте. Можете робити ширше, можете робити вужче. Ось сюди. Дов'язуєте ви ширину і просто сюди пришивати. Я буду до червоного в'язати, щоб просто червоне злилося з червоним. Виключно з цих міркувань. Ви можете зробити коротше, ширше, як вам забажається. З однієї сторони так само вив'язуєте просто полотно із стовпчиків без накиду. З другої сторони і в'яжете поясок. Поясок в'яжете або стовпчиками без накиду, або, як я в'язала у своїй кишеньці, повторююсь, філеною сіткою. Мені той поясок вважається дуже красивим, тому подивіться, будь ласка, це відео я вже не буду, бо відео вже і так довге. Все, дов'язуємо самостійно, пришиваємо ось такі лямочки ось сюди. Бачите, мені ще один рядочок пров'язати, мабуть, або 2. І все, наша кишенька готова. Дівчата, я дуже не люблю пришивати, тому я її вирішила просто ось так прив'язати. Прив'язувати буду за оці червоні шляпки. Ось у мене є такий варіант прив'язування, дивіться. Першу просто ось я вводжу під шляпки і пров'язую петельку. Далі другу я вводжу сюди, витягую петельку і вводжу гачок під оці 2 шляпки одночасно і прив'язую все. І ось так от таким чином пришиваю. Далі ще раз вводжу гачок, витягую петельку, я її не пров'язую, ввожу гачок під оці шляпки, пров'язую 3 одночасно. І ось так я прив'язала, тобто пришила. Дивіться, ще раз, останній раз показую. Вводжу гачок сюди, протягую, але не пров'язую. Захвачую 2 петелечки, ось так, оці кромочні, і однією петлею всі на гачку пров'язую. Не вийшло, ще раз спробую. Витягую 2 петлі під шляпку і пров'язую всі одночасно. Все. Обриваю нитку і ховаю хвостик на цю сторону. Так само роблю з цієї сторони. Дівчата, наш майстер-клас підійшов до кінця. Мені неймовірно цікаво дізнатися ваші враження. Чи був цей майстер-клас корисним для вас? Чи спробуєте ви зв'язати таку кишеньку? Пишіть у коментарях, що вам сподобалось, а що хотілося б побачити наступного разу. У мене для вас ще безліч ідей, і з Божою допомогою, якщо дасть мені здоров'я і натхнення, я обов'язково поділюсь з вами ще багатьма цікавими майстер-класами. Дякую, що ви зі мною. До нових в'язальних зустрічей!